Можна я всю правду розкажу? Потрібно. Є три речі, для чого потрібно змінити Конституцію. Законами це не врегулюєш, бо це тільки великий основний закон це дозволяє зробити. Перше, треба вигнати всіх суддів і набрати нових. А друге, треба зняти недоторканність суддів із депутатів Верховної Ради. І третє, треба дати повноваження в регіони. От по-справжньому закріпити за місцевими громадами право давати раду своїм проблемам, не оглядатися на Київ, не віддавати Києву податки для вирішення своїх проблем і бути по-справжньому незалежними. В цьому парламенті, от як проголосували люди, приблизно там 25% хочуть таких змін, а 75% говорять, що хочуть, але насправді не хочуть. І йде така гра. От недоторканність. Ми з колегою Леонідом Ємцем самого першого дня сказали всім політичним силам, для того, щоб зняти депутатську недоторканність, потрібно, щоб об'єдналися, ну, як мінімум, всі фракції коаліції. Тому що для змін Конституції потрібно 300 голосів, менше не вийде. І коли якась фракція каже, я зроблю свій закон, це вона одразу говорить, що ніяких змін не буде. Недоторканність збережеться. Це вона одразу обманює виборців, хоча на словах це виглядає дуже добре.